16 годин без світла на добу. Це один із найгірших сценаріїв для Буковини під час ймовірного блекауту взимку, прогнозують в Чернівці обленерго. Нині йде підготовка до можливих відключень. Про впровадження альтернативних джерел енергії в області та програми підтримки для бізнесу розкаже Альвіна Абрамчук. Чи будуть на Буковині відключення світла, залежатиме від обстрілів енергосистеми сусідніх областей та роботи працівників «Укренерго». Але буковинські енергетики проходять тренування у разі можливого блекауту. Відключення залежить від температурного режиму, ми це все знаємо. Да, що представники НЕК «Укренерго» зараз нам кажуть, що у нас проблем немає. Але ж якщо у нас буде пониження температури до мінус 10, то тоді в залежності від того, що ми можемо відключити, кожен із нас може відключити, ми всі будемо отримувати якусь частину електроенергії. При мінус 10 зараз у нас орієнтовно дивляться 4 відключення 4 черг із 6. Тобто це виходить у нас скільки 16 годин. 16 годин немає і 8 годин є. Це найбільш складний сценарій, який розглядається, який ми розглядаємо. Також у Чернівці обленерго активно готується до зими. Реалізували 2 інвестиційні програми. Це реконструкція підстанції біля кордону та заміна 5 високовольтних опор. До 15 листопада мають відремонтувати 1 лінію електропередач. Плюс по місту Чернівці ми замінили одне джерело живлення, при цьому це дало нам можливість встановити по ремонтній програмі 95 трансформаторів з переводом мережі живлення з 6 кВт на 10 кВт. Це взагалі це для Буковини це майже прорив, тому що такого ніхто не робив раніше. У Чернівецькій області активно впроваджують альтернативні джерела електроенергії, які забезпечують роботу критичної інфраструктури, соціальних об'єктів і розвантажують енергосистему. Ми станом на сьогодні маємо більше 17 енергогенеруючих сонячних станцій, які на сьогодні генерують більше 82 мегаватт потужність, що дає нам достатньо таку стійку ситуацію, що стосується автономності. Також ми забезпечили спільно з містом встановлення автономних когенеруючих установок для забезпечення теплом електроенергії жителів міста Чернівці. На Буковині визнали 17 місць, де встановлюватимуть сонячні генератори. Нині Чернівецька УВА проводить перемовини з підприємцями щодо встановлення сонячних батарей. Як зазначив на брифінгу Руслан Запаранюк, в області у 1348 будинках встановлені сонячні електростанції. Це дає можливість споживати лише 80% електроенергії. З 2022 року на Буковині діє програма підтримки бізнесу для переходу на автономні джерела енергії. Програма передбачає компенсацію до 30% закупівлі незалежного електрообладнання, енергетичного сонячних установок, батарей і всього, що стосується для повноцінної роботи таких систем. Ми в 2023 році компенсували по такій програмі більше 900 тисяч гривень нашим підприємствам і підприємцям, які активно впроваджували такі системи енергонезалежності. Станом на сьогодні, в 2024 році, маємо компенсацію більше 200 тисяч. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Січ4.